У Луцьку, ДТП за участю маршрутки, автопригода трапилася в день 10 вересня на вулиці Задворецькій. І з відео, яке надіслали наші редакції, лучани видно, що автобус зіткнувся з іншою автівкою, яка виїжджала із вулиці. Громадський транспорт виїхав на частину для пішоходів. Нині на місці працюють правоохоронці. Рух вулицею ускладнений, утворився затор.